Вихідні та наступний тиждень у Вінниці та області будуть спекотними. Синоптики прогнозують, що в суботу температура повітря підвищиться до 30 градусів. Проте це не максимум. До кінця наступного тижня обіцяють і 35 тепла. Лише у неділю та четвер в день можливий невеликий дощ. Найближчими днями ми очікуємо переносу повітря з південного заходу. Тепле, звичайно, і тому очікується дуже спекотна погода. Саме спекотний день буде понеділок до 36, але це по області. Ми даємо по області, по місту, на 2 градуси порівняно з областю холодніше – 34. Прогнози, якою ж буде погода, роблять після збору даних на метеомайданчику Вінницького гідрометцентру. Термометри для вимірювання температури повітря розміщені в психометричній будці. Облаштована вона за стандартами. Дерев'яні жалюзі розташовані під кутом 45 градусів, щоб не пропускати сонячне світло, але забезпечувати доступ повітря. Дуже часто жалуються, що ми буцімто брешемо температуру, а це виходить із-за того, що вдома у нас термометри встановлені на вікнах, де йде прогрів і де попадає сонячне сяйво. Тут в нас, ви як бачите, сонце не попадає, вона тільки циркулюється повітрям. І встановлені всі резервуари термометрів на висоті 2 метри. Інформацію збирають водночас по всіх метеостанціях світу. Також щотри години фіксують температуру ґрунту, напрям вітру, кількість опадів, вологість повітря та радіаційний фон. Ці дані всі кодуємо, відправляємо в Київський банк даних, де там ці дані знову ж обробляються і наносяться на синоптичні карти, щоб синоптики не тільки Вінницького ЦГМ чи нашої метеостанції могли скласти цей прогноз, а щоб синоптики всього світу змогли скласти свої прогнози. Зібрані дані також допомагають з'ясувати, чи насуваються небезпечні погодні явища та вчасно попередити про них людей. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».